Дмитра Решетняка мобілізували у 2014 році. Він служив у 20-му батальйоні територіальної оборони і загинув у Пісках через 4 місяці від початку служби. Його мама не стримує сліз. Він завжди танцював, каже пані Тетяна. Тож вона прийшла на зимовий бал, аби через вальс пам'яті вшанувати пам'ять сина. Звісно, тяжеловато, тому що я в возрасті. До пам'яті о ньому. Я решила это сделать. Для меня это, ну как вам сказать, отдушина. Я думаю, что сыночка мой бы меня одобрил. Вальс пам'яті на зимовому балу танцюють вперше. Ідею запропонували самі учасники. Обговорили її з родинами загиблих бійців. Сформували 4 пари. Автор ідеї Володимир Аршавський каже, кожен загиблий воїн заслуговує на те, щоб бути серед учасників балу. Моя партнерша – це мама Діми Решетняка. Вона вже почала улыбатися, я вже почувствовав, що жінка почувствовала мене як партнера її сина. І как бы, це вже якийсь результат від цього танцю. Учасники балу називають себе танцювальною сотнею. Ті, хто пройшов війну, тримаючи в руках зброю. І ті, хто за найменшої потреби привозив на передову гуманітарну допомогу. Чоловіки та жінки, волонтери та учасники АТО. Мужність і грація. Юлія та Олександр – волонтери з Кривого Рогу. Приїхали, перш за все, добре провести час. Півроку готували свій виступ. Спеціально пошили вишукане вбрання. Танцюватимуть ча-ча-ча. Хочеться якоїсь позитивної нотки, мабуть, в житті. І цей бал дарить якесь настроєння праздничне. Хочеться праздника, хочеться танцю. Тим більше ми там підготували красивий танець. Хочеться показати і підняти всім настроєння. На бал вільний, але для бажаючих поставили скриньку для пожертв. Всі, от хто заходить, вони можуть залишити своє пожертвування, яке буде передано на допомогу раненим. Учасники балу мріють, що одного дня ініціатива стане всеукраїнською. Аліна Елєфтєрова, Андрій Ковбаса. Новини 9 каналу.